Гейка, вітам всіх. Мам на ім'я ще у Кристина. Відкриваємо секрети малювання по номерах Брашмі. Чи ще й порозмовляємо о фантастичному світі малювання по номерах від Брашмі, вважаємо таємниці скривані в кожному продукті. Брашмі спеціалізує ще на продукції образів по номерах і інших продуктів для хобі. Завжди існує дуже вибор різних тематів з різними мотивами. Квяти, краєобраз, звіжонта, коти, пси, м'яста і різні значні репродукції Ван Гога, Клімта, Мунка, Далі. Дійшій оповідаємо о чотирьох головних типах – класік, преміум, кітс, кастом. На кінці фільму можеш побачити код промоційний. В описі я рівніше ще знайдує лінк до нашої сторони інтернетової. Для початку порозмовляємо о тим, чи са образи по номерах і що за віра зеста. Малювання по номерах – то систем, в котором образ поділений є на поля, з котрих кожен означений є номером, відповідаючим номерові сужички з фарбою. Малюєш по колі і кожне поле і ушукуєш певний образ. Зестав завіра всіх незбендне до малювання. Футно з контурами рисунку означене кодами цифровими, зестав фарб акрилових понумерованих вендвук номеру кольору, не треба мішати фарб. Чи пензлі у різних широкощах, мали, середні і дуже. Інструкції рисування. Зараз можеш стати ще правдивим артистом і творцем пінкних образів, вибираючи з брашмі. Не мусиш мати жодних умієнтностей, зв'язаних зі штукою. Постępуй згодні з простими інструкціями і твориш пінкне діло штуки. Przejdźmy teraz do rodzajów obrazów po numerach i tego, czym się różnią. Zacznijmy od klasycznego typu obrazów po numerach. Obrazy te są w rozmiarze 40x50, czyli uniwersalne. W skład zestawu wchodzą numerowane białe płótno, farby, kolory dobiera są w zależności od wybranego motywu oraz pędzle w kilku rozmiarach, które idealnie nadają się do malowania różnych detali. Klasik. Ten тип налічує велику кількість різних тематів, які са поділені на окрешлені категорії, в яких важливі буде чи вибрати докладний образ, малювання якого дає приємність і почуття спокою. Порозмовляємо зараз о образах по номерах типу преміум. До продукції образів та класи використовані са матеріали преміум, якість яких різніша від класичних. Єдна з найвінших цих образів преміум є плутно з відченням того мотиву. Засада його стосування є дуже проста. Якщо певна лічба є, наприклад, небеска, то всі щегульні під ту лічбу будуть небеські. То значення улатвує цілий процес. Для того такі образи пасують як для початкуючих, які допіро розпочинає свої пригоди разом з брашмі, так і для осіб, які попросту кончає легкощ і комфорт. Додатково в заставі з образом знайдує ще спеціальний лакер до покриття образу по закінченню малювання oraz хачки до малювання образу на щані. Розмір образу в преміум то рівніш 40x50. Всі мотиви того типу – то бестселери, więc кожен знайде щось для себе. Przejdźmy до образів для дітей – kids. Те образи са випродукувані спеціально для дітей, які хочуть спробувати себе як артисти. Мотиви ідеально пасують для дітей, повніш са дуже ватве до покольорування. На образках представлено різні звіжонта, самоходи і забавки. Образи са доступні в 30x40, а нікторі в 40x50. До всіх мотивів стосовані са фарби, безпечні для всіх, які самодільно продукуємо на власній фабриці. І посідаємо всі сертифікати, які завірили наше слово. І останні речі на діч – то образки з власного здєнця – касту. То є образ по номерах з твоєго здєнця. Аби виконати образу того типу, належить
Przesłać nam zdjęcia, które chcesz zobaczyć na obrazie. Po czym nasi profesjonalni grafiki przetwarzają i produkują z niego obraz po numerach. Takie obrazy mogą być fajnym prezentem z różnych powodów. One są kadownym sposobem na zabawę i oddzielenie harmonii ze sobą. Gotowy obraz może być pięknym elementem dekoru w Twoim domu, który będzie przypominał o Tobie. Teraz czas na kodu promocyjnym na zniżkę od Brashmi. Brashmi 10. Wszystkie recenzje o obrazach po numerach wskazują, że jest to świetny sposób na spędzenie wolnego czasu i wyrażenie swojej kreatywności, niezależnie od tego, czy malujesz sam, czy z najbliższym. Jeśli chcesz odkryć siebie artystycznie, zrelaksować się i zdobyć nową umiejętność, to wybierz Brashmi. Na tym zakończy się opowieść o tajemnicach malowania po numerach z Brashmi. Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Do zobaczenia!